Привіт, це Тарас Прокопашин, керівник The Ukrainians Media. Подкаст «Роби добре» ми створюємо у партнерстві з Українською волонтерською службою. Їхня місія – розвивати культуру взаємодопомоги в Україні. Щоб підтримати цей або інші наші проекти, заходьте на сайт theukrainians.org, натискайте кнопку «Донейт» і долучайтеся до нашої спільноти. Це зробить нас ще кращими. Я намагався сісти в шпагат, на мені сидів один тренер, на тому тренері ще другий, і той, що зверху, каже, та виганяй його, з нього нічого не буде, то дерево. Що педан тут робить? Мокрий, потний педан, ганяє з ними, потім обов'язково фоткаємося. І от з появою сина, трошечки в голові, знаєте, чоловіків в свідомому віці, перемикається, ну, в мене принаймні. Є там дослідження, які кажуть, що європейські такі самі дослідження. 1 євро, вкладений в дитину в дитячому віці на спорт, дорівнює 8 євро економії на здоров'ї в майбутньому. Всім привіт! Мене звати Катя Полівчак і це подкаст «Роби добре». Я одна із тих людей, які читають натхненні історії про ініціативи та співпрацю, але не розумію, як можна щось змінювати самотужки. Тому в кожному епізоді я спілкуюся як з відомими людьми, так і з тими, про кого ми ще, можливо, й не чули, про їхній досвід волонтерства і як це працює зсередини. Сьогодні я спілкуюсь з Олександром Педаном, відомим українським шоуменом, телеведучим та засновником руху «Juniors». Він вирішив руйнувати радянську систему фізкультури, яка не змінилася ще 60-70-х років. Приготовьтесь к выполнению гимнастических упражнений. Вдохните на месте, шагом марш! У 2017 році він започаткував спортивний рух «Juniors», який вчить дітей любити фізкультуру і допомагає кожному знайти свій вид спорту. Команда проєкту разом з Олександром подорожує містами країни і так звано прокачує вчителів на семінарах, навчає нових видів спорту та допомагає закупити спортивний інвентар. Перед цим Педан пробував себе у різних сферах, допомагав армії, онкохворим діткам. Але чому Педан таки зупинився на темі фізкультури в школі, поговоримо далі. Пригадайте, коли ви зрозуміли, що хочете щось розпочинати в соціальній сфері? Адже люди шоу-бізнесу мають мало часу. Перше зародилася ця думка десь, коли і зародився, напевно, що такий потужний волонтерський рух в Україні. Це події 2014 року, плюс-мінус, так? Це те, що відбувалося на Майдані. І там я теж допомагав, але допомагав особисто. Мені писали багато і пропонували допомогти. Але я, наприклад, тоді не розумів, як з цим бути. І не хотів, знаєте, такої внутрішньої конкуренції. Тобто мені казали, друже, ось на, ми того готові скинулися, гроші передай їх військовим, там щось закупити. А я кажу, дивіться, в мене є друг Сергій Притула. Він займається цим, ну, вже професійно. Він тоді дуже потужно цим займався. Давайте я вас з ним зведу, і він допоможе, він знає, де, що треба, як, в нього є знижки і так далі, щоб кожна копійка знайшла себе. І плюс я не хотів там переходити дорогу, він вже цим дійсно займався. Але в той момент дійсно зародилася думка, що хочеться зробити щось соціально важливе, так, щось для країни, не тільки там для себе, для сім'ї, для родини, для свого під'їзду і там будинку. От, і 3 роки тому, 4 народився в мене син. І от з появою сина, трошечки в голові, знаєте, чоловіків в свідомому віці, якесь щось перемикається, ну, в мене принаймні. І захотілося ще більше зробити щось цікаве і корисне. Плюс я почав думати, а що це має бути? Я пробував різні сфери, я їздив і до дітей, і до, там, і до тваринок, і я зрозумів, що мені дуже це важко. Насправді, особливо там тема дітей, дітки, які хворіють. Ну, в мене сльози течуть, я такий стою дуже сентиментальний, я не можу. А там найголовніше, ну, я з'їздив до дітей, до онкохворих дітей з Олею Фрейму, до речі, здається. І я зрозумів, що сорі, але це не моє, я не можу. Тому я почав мислити і шукати в інших напрямках. І в мене моя майбутня кума, вона ж була продюсером підйому свого часу і ревізором, Марія Павлічук, вона взялася за мене, зараз директор
Geo Juniors, і вона каже, так, треба. Я кажу, я тільки за, треба, я хочу, давай думати, що. Він каже, давай так мислити логічно, ти любиш дітей і спорт, давай щось про дітей і про спорт. Отже, ми думали про одне, друге, третє, п'яте, а потім все ж таки чомусь звернуло увагу на фізкультуру, і я зрозумів, що я хочу зробити так, щоб коли мій син піде до школи, він йшов на фізкультуру із задоволенням, і це стало такою там головним меседжем, так, який ми почали говорити вголос. У Олександра з уроками фізкультури в дитинстві все було ок. Він з них не втікав. Мама не писала йому довідки про звільнення, а навпаки, він був одним з кращих у нормативах. Тепер зрозуміло, чому він сьогодні захоплюється екстремальними видами спорту. Але не все було так легко і просто, коли тренери вчили Олександра сідати на шпагат. Для мене, знаєте, мій спорт, я цим дуже пишаюся, це українські народні танці. 11 років я займався українськими народними танцями, і жоден рік я не займався там професійно спортом. Ну, я ходив на гімнастику, я пробував якісь діти, мене батьки віддали. Ну, у мене там на третій рік на гімнастиці, коли я намагався сісти в шпагат, на мені сидів один тренер, на тому тренері ще другий, і той, що зверху, каже, та виганяй його, з нього нічого не буде, то дерево. І отак от я пішов з гімнастики і так далі. Ну, якось не складалося, але про що йдеться мова? Йдеться мова про те, що треба просто знайти той спорт, який тобі буде до вподоби, і який дитині дасть базу. Базу для м'язів. Це і координація рухів, це і певні групи м'язів, це вміння там правильно рухатись, мислити, тому що спорт дуже сильно прокачує мізки, ви розумієте, стратегічне мислення на спорті. Але Олександру довелося працювати не тільки як мотиватору та ведучому, але й як менеджеру. Juniors уклали меморандум з МОН, сформували команду тренерів, домовляються з мерами міст та грантовими компаніями. Мені треба теж з кимось в місті переспати умовно. Тобто домовитись, мені треба вийти на мера, це в найкращому випадку. І в невеликих містах, особливо там Західна Україна, це там набагато легше зробити. Вони йдуть, вони розуміють, в чому їхній профіт і так далі. Мер зв'язується з департаментом освіти. Департамент освіти збирає всіх вчителів, які можуть і хочуть, тому що це не промислова історія, на цей тренінг. І вони приїжджають, збираються, далі виходжу я їм пояснюю, що я не балотуюсь, це не агітація, я не йду в політику і так далі. Дійсно, я на це витрачаю навіть певних там 5-10 хвилин, я їм розповідаю про мого сина, який народився і мене мотивував цим займатися, що це волонтерська історія, що ми на цьому не заробляємо, а тільки витрачаємо, що ми тут для того, щоб бути їхніми друзями і допомогти. Я знаю, що в них є безліч питань, одне з них, що ти, мале, дурне, знаєш про фізкультуру, яку викладаю 30 років, а я вам скажу, що поговоримо пізніше. Зараз просто не робіть ніяких висновків, поговоримо опісля. І розповідаю їм про наші види спорту. Я їм презентую їх, щоб вони їх не лякали. Так, у нас є там проєктор, до мене приєднуються наші тренери, які приїжджають з нами. Тобто у нас приїжджає команда до 15 чоловік. Ну, в залежності від того, скільки видів спорту. Останнім часом ми приїжджали меншим складом, тому що ми знаходили, і для нас це було принципово важливо, знаходити тренерів в містах. Щоб далі шлях вчителя був найкоротшим, щоб він мав телефон цього тренера і міг запросити його до школи і зробити там ще якийсь тренінг, семінар, просто прийти до дітей і так далі. Перше запитання – підніміть нам зарплату. Я кажу, на нього я відповіді вам не дам, на жаль. Але я можу дати вам що? Я можу дати вам, мотивацію, тому що ви все одно любите дітей і хочете, щоб вони були щасливими, здоровими і успішними. А друге, я можу вам дати інструмент, який ви потім можете перетворити в інструмент для заробітку грошей. Дивіться, якщо ви в себе впровадите там ці нові види спорту, ви так само, у вас є інвентар, ви можете потім відкрити, як кажете, гурток або зробити клуб, в який будуть ходити діти, бо діткам захочеться ним займатися. У мене ж одразу виникло запитання, а що в цей момент робить Олександр, коли вчителі тестують різні види спорту у холах та спортзалах школи? Я ж бігаю з ними. Побігав з однією командою, так, прям з фізруками, там, штовхаємося і наповну. Вони просто в шоці, що педан тут робить, мокрий, потний педан. Ганяю з ними, потім обов'язково фоткаємося. Тобто я
фактично там такий мотиватор в них. Вони трошки змінюють до цього ставлення, тому що там на початку ж виходжу в піджаку, тому що там є мер, директор школи, ми підписуємо меморандум і так далі. А потім я вже в шортах, в кросівках бігаю разом з ними. Вони починають мене там більше цінувати там, і ставитися до мене більш лояльно. Коли це все закінчилося, ми збираємо їх знову в актовій залі, наприклад, і робимо рефлексію. Вони розповідають, що так, що ні. Ми обов'язково в них випитуємося, щоб вони ще додали, і які в них є враження. І найголовніше, вони мають визначитися з тим, що вони будуть запроваджувати в себе. Тому що далі наступні кроки – це ми подаємо списки разом із департаментом освіти того міста, із медпрацівниками. Вони формують списки, щоб ці вчителі хотіли закупити до себе в школу. Ми кажемо, це не Радянський Союз, все всім не буде, так не працює. Ви маєте визначитись там 1, 2, 3, 5 і так далі. І вони кажуть, от я там хочу тарілочки, я кажу, так, не тарілочки, а фрізбі. А я танцюльки, не танцюльки, а черлідинг. Кажу, будьте ближчими до дітьми, вони на танцюльки не підуть, а на черлідинг із задоволенням. Найбільше серед всіх видів спорту вчителі обирають бадмінтон. Як виявилося, ним тренують космонавтів. Наступними обирають черлідинг та петанг, назву якого я, до речі, чула вперше в житті. Що це? Ну, педан і петанг. В східних країнах його називають ще боча. У Франції називають петанг, його винайшов француз із проблемами рухового апарату, в нього там проблеми були з ногами, і це був пенсіонер, який... Це такі кулі, ви десь бачили, я впевнений. Зазвичай ми всі бачили залізні кулі і грають на граві. І треба кидати ці кулі. Таку версію гри ми пропонуємо з 5 класу, коли вже діти ну, там можуть втримати, бо він важить там 750 грамів, там досить такі важкі ці кулі. А для молодших діток прямо з дитячого садочка, до речі, дитячі садочки до нас часто приходять теж на семінари, і вони беруть до уваги цю гру. Маленькі кулі, вони м'які. Це м'який петанг. Там правила гри прості. Кидається одна ціль, це така маленька кулька там, помаранчевого, наприклад, кольору, і до неї вже кидає дві команди або дві людини, кидають свої кулі одного кольору, щоб якомога ближче влучити до неї. Там включається стратегія, треба просто присідати так обережненько і кидати. І, власне, ходити, нагинатися, немає перенавантажень. Тобто діткам, яким не дозволено на фізкультурі, наприклад, там якісь фізичні там, кардіонавантаження, це фактично просто рухова активність. А що ви відчуваєте, коли бачите такі історії успіху свого проєкту? Ні, ну те, що я пишаюся, це 100%. Я пишаюся командою, я пишаюся тим, що... Це не те, що там увійти в історію, розумієте? Ніхто завтра не згадає. Якщо в нас там через 10 років, я дуже на це сподіваюся, вірю, буде класна фізкультура, діти будуть ходити, ніхто не згадає Педана і його команду. І не треба. Треба, щоб це змінилося. Треба, щоб... Ну, я все одно буду знати, що ми там попрацювали добре. І тут не стільки оця от... пиха та, там, собою, скільки ну, мені хочеться прогресу, мені хочеться, щоб щось робилося, хочеться бачити результат. Тобто ми працюємо на результат саме, тому ми відробляємо як івент-компанії, щоб ви розуміли. Нам ніхто не хоче давати гроші, і тому там місцями я просто там наш перший контракт, наші перші гроші, які ми там перший мільйон гривень, які ми отримали для Juniors, я повністю відпрацював моїм інстаграмом. Просто суто як комерційну рекламу. І окей, ну нічого. Ми фактично десь відробляємо як івент-компанія. Тобто там, коли дають гроші, дають під певні KPI, знаєте, а скільки буде доторків до дітей, і ми так. Окей, ну тобто ми все одно не зупиняємося і над цим працюємо. Хоча хочеться, знаєте, сказати, люди добрі, це non-profit organization, ми на цьому не заробляємо. Це ви даєте не нам, а дітям. Якраз тоді зустрічне питання. А чи відомі люди повинні долучатись до соціальних ініціатив, волонтерити, показувати це активно? От на вашу думку. На мою 100%. Я своїм прикладом це показую. Знаєте, в мене був період, коли я там... Ну, це не волонтерство, це ти меценатство, коли ти просто там...
періодично комусь перераховуєш гроші і так далі. Це теж непогано. Але мені, ну, потім я змінив до цього ставлення. Навпаки, відомі люди мають говорити про це і навіть кричати, що вони допомагають. І тому, що, а чому? Тому що вони є прикладом для людей. Тому що, там, знаєте, коли я це зрозумів? Я почав, там, наприклад, бігати, написав про те, як мені от не дається мені біг. Я спробував вже майже 40 видів спорту, а з бігом в мене були проблеми. Останнім часом тільки почав. І я все ж таки побіг, спробував і знайшов ту саму мотивацію. Там, я бігаю тепер з книгою, аудіокнигою, я бігаю містом, дивлюся і так далі. Рано в неділю, це екскурсія. Я просто почав для себе шукати ті самі там бонуси, які можна отримати, щоб змусити себе. І мені одразу почали відписувати: дякую, я теж так хотіла побігти, я побіжу. Ой, супер, я теж не міг наважитися, я там сьогодні пробігся і так далі. Я зрозумів, що це працює. Якщо ти говориш про якісь корисні, добрі речі, то люди це чують, і вони можуть це теж зробити. Вони, може, їм не вистачає маленького кроку. Знаєте, щось, хтось щось би просто підказав: друже, ти теж це можеш. А що це вам дає? От як по відчуттю? Ви після цього відчуваєте: класно, я зробив якусь хорошу справу, чи це якось з іншою метою? Слухайте, ну, по-перше, це відповідальність перед собою і перед країною. Там я не хочу говорити там якось там пафосно, але насправді, коли ти артист і за тобою йдуть люди, ну, я там себе там суперзіркою не вважаю, навіть не люблю слово селебріті, може десь opinion leader. Якщо до тебе прислухаються і ти вже там, ну, чогось досягнув, то треба вже там в якийсь момент все одно ділитися. Ну, ділитися досвідом, хтось там ділиться там грошима, хтось ділиться своїм там, я дуже там ділюсь своїм вільним часом, якого немає і так. У мене двоє дітей, в мене робота і так далі. Тобто найдорожче, що в мене є, це мій час. Ну і плюс досвід. Але якщо ти цього не будеш робити, то навіщо це все? Тобто, значить, ти, ну, ти ось такий, ти вузький, ти егоцентрична людина, яка це робила не для аудиторії, вся ця творчість твоя, не для людей, а для себе. Враховуючи те, що я це роблю давно вже не для себе, я зрозумів, що хочеться, ну, робити світ навколо себе кращим. А це можна, і в мене є для цього і хист, і можливість. Та, є ресурси. Причому ці ресурси можна і створювати. Після активної розмови про рух Juniors і відсутність вільного часу, Олександр неочікувано для мене говорить, що у нього і надалі є ще плани соціальної активності у сфері освіти. Він хоче пояснити дітям, куди після школи вступати на яку спеціальність, ну, так звана профорієнтація. Таким чином він мотивує і закликає інших допомагати один одному. Та, за його словами, сьогодні ж в Україні активно розвивається волонтерський рух, який спричинив цілий бум. Хоча починалося все в досить непрості часи ще на Майдані. Ми всі розуміємо, як важко нам це все далося і звідки це все почалося, але тепер люди, які там допомагали армії, здебільшого військовим переселенцям, вони почали, ну, вони зрозуміли, що це є круто, це є стиль життя, розумієте? Це вони зрозуміли: окей, я тут допоміг, але я не хочу зупинятися. Там хтось перепрофілювався. От ми зараз будемо зніматися про екоактивістів. Хтось допомагає людям похилого віку, хтось тваринам. І це круто, тому що, ну, хто як не ми. Мені здається, що, ну, всі свідомо адекватні люди зрозуміли, що держава нам нічого не винна. Навпаки, ми винні державі. Так, держава, вона винна, там, мир над головою, там, щоб кордони були, економіка, економічні якісь там. Але все решта ніхто нікому не винен. І ти маєш захистити спочатку себе і свою сім'ю, а далі допомагати людям навколо. Ну і в кінці кожного епізоду я ставлю всім гостям одне запитання. Чому кожен, хто зараз нас слухає, хоч раз у житті має себе спробувати у ролі волонтера? Якщо ви до цього ще не доросли, то може і не треба. Якщо, ну, вам доведеться себе змушувати це робити, то не треба. Але ви можете спробувати хоча б разом з кимось. Знайдіть людей, які цим займаються, і хоча б просто побудьте поруч. Відчуйте цю атмосферу, відчуйте це, напевно, що якісь цю енергетику, тому що
це нереально круто, робити добрі справи, відчути себе чарівником. Давайте так, просто зайдемо з інфантильного боку. Творити дива – це круто. І навіть якщо ви не вірите в Діда Мороза там, або Святого Миколая, я впевнений, все одно, якщо у вас є дітки, то чомусь вони приходять до них. Спробуйте бути таким. На сьогодні у нас все. Дякую усім, хто слухав до цього моменту. Діліться з друзями цим подкастом та підписуйтеся на нас, щоб не пропустити наступного епізоду. Також розповідайте власні цікаві історії свого досвіду волонтерства у коментарях. Я Катя Полівчак. Це подкаст «Роби добре». Почуємось!